ще хтось підійде, то місця вільні є. Ми раді всіх вас бачити сьогодні, всіх, хто до нас завітав. І я хочу вам нагадати, що рік тому ми з вами зустрічалися вже в бібліотеці, саме у Всеукраїнський день бібліотек, і тоді ми говорили про стратегію розвитку нашої бібліотеки. Ми її вам представляли. Ми представляли своє бачення, як і куди, а головне, чому рухатися нашій бібліотеці. За цей рік ми значно просунулися до нашої мети, але, звичайно, не все так легко і просто, і не все так швидко, як нам собі уявлялося. Проте ми набрали хороший темп і рухаємося, намагаємося його не збавляти. Ми вдячні всім, хто весь цей час був разом з нами і продовжує разом з нами бути. Ми вдячні всім, хто нас підтримує і хто вірить в нас. Ми також вдячні тим, хто ставить нам перепони, оскільки саме завдяки їм ми стаємо більш сильнішими, ми вчимося думати нестандартно, ми взагалі більше вчимося. І сьогодні, звичайно, ми не про них тут зібралися говорити, а ми запросили вас для того, щоб поділитися тим, що відбулося в нас за цей рік, щоб ви разом з нами пораділи нашим успіхам, і щоб поділитися з вами тими викликами, які стоять перед нами, і саме у подоланні цих викликів ми дуже розраховуємо на вашу підтримку. Нам це дуже важливо, ваша підтримка. Маючи перед собою дуже амбітні цілі, які ми оголосили, ви про них всі дуже добре знаєте, ми в першу чергу дбаємо і розвиваємо той must-have, який повинен бути у кожної сучасної бібліотеки. Це потужна колекція інформаційних ресурсів, і не лише друкованих, а й електронних. Це зручне, тепле, світле приміщення. Це сучасні IT-системи. І це є нашим найбільшим викликом, хоча ми в цьому напрямі теж зробили вже певні кроки. А чому це дуже великий виклик? Тому що, самі розумієте, це потребує найбільших фінансових затрат. І що саме таке я би хотіла вам сказати, що ми, весь колектив нашої бібліотеки, ми вкладаємо свої сили, свої емоції, свої знання, свою енергію в те, щоб робити себе, змінювати себе, змінювати світ навколо себе. Ми вкладаємо у те, щоб спільнота КПІ ставала більш потужною, більш сильною. І все те, що ми робимо, ми спрямовуємо на те, щоб створювати цінність для вас. І що важливо, на нашу думку, і що найважливіше, що є найбільш цінним, що ці цінності ми створюємо не самі і не те, що ми там собі придумали, а разом з вами, спільно. І робимо саме те, що потрібно вам. І на нашу думку, успіх, ми будемо успішними лише тоді, коли будемо створювати це спільно. Спільно із студентами, спільно із викладачами, з адміністрацією університету, з нашими партнерами. І це є дуже важливим. Зазвичай досягненнями бібліотеки, про досягнення бібліотеки говорить директор. І всі бачать директора. Але роботу робить, як ми з вами знаємо, не директор, ну чи не лише директор, а велика команда однодумців, які мають перед собою спільні цілі, які є компетентними і мотивованими. І, власне, з деким із такої команди змін ви зараз зможете ближче познайомитися і подивитися їм в очі. Ми не будемо зараз говорити про все-все, що зробила бібліотека за цей рік і продовжує робити. Лише про те найголовніше, що, на нашу думку, є найголовнішим. Хоча, можливо, ви це трошки інакше будете бачити.
Перш за все, хотілося б сказати про те, що бібліотека бачить свій потенціал в тому, щоб посилювати освіту і науку в нашому університеті. І весь цей рік ми дуже активно працювали над тим, щоб розкрити цей потенціал. І, власне, підтримка освіти і досліджень університету – це наш ключовий напрям роботи. Тож, знайомтеся, Женя Кулик – чарівна, розумна, смілива, компетентна. Разом із своєю командою на своїх тендітних плечах тримає всю інформаційну підтримку освіти і досліджень КПІ. Тільки штукою цією користуватися не вмію, здається. Доброго дня, я Євгенія. Тут що подумалося? Майбутнє є таким непевним, і нам часом трішечки, хоча б трішечки, хочеться його передбачити, щоб, втілюючи ідеї сьогодні, бути впевненими у досягненні результату завтра. Правда, було би добре знати, де ж впаде, де потрібно стати, щоб от впало те яблуко, і нарешті можна було вигукнути «Еврика». Я не він мене не слухає. Він мене не підтримує. Да? Так от, колись люди зверталися до оракула для того, аби передбачити майбутнє. Сьогодні нам не треба так далеко нікуди ходити, бо вже зараз ми можемо запитати, а які ж найактуальніші теми вже зараз досліджуються в моїй предметній галузі? А спільно з ким я можу писати якесь дослідження? А хто фінансує дослідження в моїй предметній галузі? А у якому міжнародному виданні опублікуватися так, щоб результати дослідження швидко поширилися і були цитованими? Так от це лише декілька з можливих питань, відповіді на які можна шукати у Центрі інформаційної підтримки освіти і досліджень. Лише впродовж червня-липня спільно з науковцями було і консультантами бібліотеки було зведено сотні профілей у міжнародних базах даних. Було створено цифрові CV авторів, і я запевняю вас, то є найповніші, найінформативніші і найдоброчесніші ресурси, і то насправді метадані з метаданих. Щодня консультанти центру зазирають, як провидиці, в ті міжнародні бази даних для того, щоб вибрати все те нове, що публікують наші дослідники, і висвітлити вже зараз на сайті для того, щоб це сприяло новим пошукам і зародженню нових ідей. Для нас насправді важливо не просто пошукати, що ж там нового відбувається у міжнародному видавництві. Для нас важливо спільно з редакціями працювати над нашими видавничими проектами і розвивати їх відповідно до міжнародних стандартів якості. Завдяки спільним зусиллям дослідників наших, завдяки вашим зусиллям і бібліотеці, на сьогодні ми маємо університетський репозитарій, наш ЄЛА КПІ, який вже, як ви, можливо, бачили, змінив свій інтерфейс, він став більш простим, більш зручним і більш доступним, більш відкритим. Але нам ще потрібно докласти трішечки, інвестувати свого часу і інвестувати туди доробку для того, аби він був одним з найкращих в Україні. І це для нас насправді виклик створити потужну інформаційну колекцію для забезпечення як дослідницьких, так і навчальних потреб. А для нас важливо не просто підтримувати дослідників вже визнаних. Ми працюємо також з дослідниками, майбутніми науковцями. Завдяки співпраці бібліотеки з викладачами, зокрема, от є досвід співпраці з викладачами лінгвістичного факультету, ми створили новий сервіс, який вже доступний, це матеріали до курсів. І знову ж таки новий виклик, щоб цих матеріалів до курсів ставало більше. Також такого, чого ми ще зараз, перепрошую, згадаю, чого ми ще хорошого робимо, які виклики перед нами стоять. Так от, на сьогоднішній день надзвичайно важливою є інформаційно-мережева компетентність. Це така ключова компетентність для досягнення успіху в 21 столітті. І от влітку спільно з аспірантурою бібліотека тестувала курс для молодого дослідника саме з формування цієї інформаційно-мережевої культури. І знову ж таки новий виклик. Ми хочемо, щоб цей курс став дистанційним і якомога більше аспірантів, дослідників молодих могли ним скористатися.
Сьогодні ми можемо з вами комунікувати не лише у фізичному просторі бібліотеки, а й поза місцем, поза часом, у віртуальному середовищі, через наш сайт, де доступний завжди онлайн-консультант, через електронну пошту, через доступні соціальні мережі. От коли я говорю, мені дуже подобається говорити слово «спільно», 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 бо це насправді є така, як відзнака якості. Тож, давайте створювати цінності спільно, разом. Дякую. Женя, дякую. І підсумовуючи те, що сказала Женя, і перефразовуючи відому рекламу, у вас все ще низький хірш, ви не знаєте, як оформити посилання до дипломної роботи, тоді ми йдемо до вас. Бібліотека знаходиться на перетині всіх шляхів КПІ і всіх шляхів КПІшників. І багато ідей зародилося останнім часом в бібліотеці і реалізувалося в бібліотеці. І ми переконані, що ще більше ідей народиться і зможе реалізуватися в бібліотеці. І ми, бібліотека, додамо певних родзинок до цього своїми смайлами, своїми книжковими серцями, своїми книжковими лабіринтами. Знайомтеся, Настя Ярошик – весела, спортивна, творча, енергійна, випускниця факультету соціології та права, про творення креативного простору КПІ в нашій бібліотеці. Доброго дня! Сьогодні моїм завданням є розповісти про креативне середовище в бібліотеці. І, як ви вже помітили, формат бібліотек останніми роками зазнав кардинальних змін. З місць, в яких можна прийти і тихенько почитати книгу, чи попрацювати над науковою роботою, бібліотеки стрімко перетворюються в активні науково-практичні центри, де можна не тільки створити, а й втілити власний проєкт в так звані інкубатори інноваційних ідей. І завданням бібліотеки є спіймати цю хвилю, підхопити ініціативи студентів, науковців, аспірантів і організувати все так, щоб їхня співпраця вистрілила. От. І якщо задуматись про те, що саме необхідно бібліотеці для того, аби сприяти створенню даних ініціатив, то це комунікація. Ось так просто. Насправді комунікація буває різною, починаючи від взаємодії між студентами, закінчуючи діловою, офіційною комунікацією з партнерами та майбутніми роботодавцями. І бібліотека КПІ в цьому ключі створює всі можливі інструменти для того, аби ця комунікація розгорталась максимально ефективно. І завдяки цьому довкола бібліотеки створюється креативна стійка, креативна спільнота, спільнота КПІ. За останні декілька років в бібліотеці КПІ знайшли своє місце два масштабних проєкти – це студентський простір «Білка» та відкрита лабораторія електроніки «Лампа» та десяток студентських ініціатив. Серед них літературні клуби «Лепорту», незабутні квести молодіжної організації «Бест», чемпіонати «Щодо коли» «Брейнхабу», КПІ-зустрічі та вечори поезії КПІ. Довкола усіх цих проєктів формується своя аудиторія, яка в сумі і створює цю креативну спільноту, яка є великою цінністю для нас і водночас нашим викликом, оскільки оскільки для того, аби воно функціонувало максимально продуктивно, потрібно не лише брати участь у їх створенні, але і постійно, щогодинно підтримувати всі ці ініціативи і допомагати їм в їхньому функціонуванні. І останнє, про що хотілося би сказати, це збільшення участі
в житті бібліотеці різних людей. Цього року бібліотека КПІ ініціювала програму по покращенню фізичної доступності та комфорту для людей з інвалідністю. Для нас важливо чути всіх та надавати рівні можливості кожному. І заглядаючи на декілька років вперед, я бачу бібліотеку КПІ місцем гігантських можливостей. Місцем, де рука об руку, плече об плечі, плічо об плечі, вибачте, працюють студенти, науковці, аспіранти, представники громадських організацій, директори компаній. Це люди місцем, де створюються цікаві рішення на стику різноманітних наук та людської культури. Та простором, де проекти створюються щосекундно, а стартапи розвиваються щохвилинно. У мене все, дякую. Дякую, Настя. І, друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли, незалежно від того, маєте ви фонтан ідей чи лише іскру ідеї, вас завжди чекають бібліотеці. Ми запрошуємо, приходьте до нас, і ми завжди вас підтримуємо, звичайно, в межах розумного. На початку я вже говорила про наш найбільший виклик, про must-have сучасної бібліотеки, і сказала, що чому насправді це є найбільшим викликом, тому що це потребує дуже багато ресурсів і особливо фінансових. Бо нібито все просто і зрозуміло, має бути тепло, світло, хороші інформаційні ресурси сучасні, але скільки на те треба затратити ресурсів, я не знаю, чи собі уявляєте, але повірте, дуже і дуже багато. І саме тому проєктна діяльність набуває дуже важливого значення. Для того, щоб залучати додаткові ресурси, для того, щоб залучати грантові ресурси, спонсорські, благодійні ресурси. Тож, знайомтеся, Юлія Корян, відважна та розсудлива, творча та наполеглива, наша проєктна менеджерка. Подивіться, які в неї очі. Всім доброго дня. Зараз я підлаштую під себе мікрофон. Директор сказав мені, що в мене є 3 хвилини. Тому одразу до розправи, чим я займаюся взагалі на роботі. Мені треба знайти гроші на те, на що навряд чи їх дадуть. Я думаю, що кожен з вас хоч раз у житті та був в моїй ситуації, правда ж? Отже, уявіть, вам потрібна червона сукня. Якщо ви жінка. Або якщо чоловік, вашій дружині потрібна червона сукня. Ви підходите до чоловіка і кажете: «Милий, дай грошей». Він на вас дивиться з великим таким питанням в погляді, і ви розумієте: «А-а, ніяких грошей не буде». І тут ви починаєте давити на все. На своїх подруг, на його друзів, на свою маму, його шефа. Тобто підключаєте важку артилерію. Ось так і у нас в бібліотеці. Тільки нам потрібна не червона сукня, а надсучасна бібліотека. Там, де кожен з вас зможе знайти собі місце. Третє місце, як то кажуть. І для цього нам дуже потрібна ваша підтримка. А тепер про проекти. До 120-річчя нашого університету ми готуємо КПІ Digital History, тобто цифрову історію Київської політехніки. Це будуть оцифровані видання, фото, відео, аудіоматеріали, архівні документи. І саме для цього ми виграли грант. Це не то, щоб грант, але його підтвердження. Тепер рекламна пауза. Дякую. Він дуже важкий, можна розбити. Я може додам, що це грант від Європейської фундації IAP Connect на створення цифрового центру в бібліотеці КПІ. І ми отримали програмне забезпечення, яке допомагає перевести і зробити електронно весь процес оцифрування, починаючи від сканування, створення електронної бібліотеки, доступу, надання довготермінового збереження файлів і так далі. Отак, тепер я забула всі свої слова, дякую. Ні, не забула, в мене ще й підказка є, дякую.
І, до речі, один із КПІшників нам також допомагає з програмним забезпеченням. Тобто ми спільно робимо одну справу. Тепер до іншого проєкту. В нас є дуже така глобальна ідея – це створити сучасний освітній простір в бібліотеці, де буде тренінг-центр з комп'ютерами, де будуть переговорні кімнати для творення ідеї, де кожен з вас зможе нарешті покричати в бібліотеці, де буде лекторій на 100 людей, де буде коворкінг з планшетами, ноутбуками, навіть з телескопами. І, звичайно, там будуть проходити різні освітні івенти. Лекції, тренінги, майстер-класи від людей, яким є що сказати і є чого навчити. І, звичайно, ми вирішили не сидіти на місці, навіщо ж, і подали наш проєкт на бюджет участі. Знайомтесь, освітні студії Гретера та Криваника. І після просто шаленої кількості переговорів з КМДА, мерією нашою, ми успішно пройшли перший етап. Але найважче ще попереду. Від завтра починається етап голосування за проєкти. Наш 128-й. І ми дуже розраховуємо на вашу підтримку. Ми будемо дуже вдячні вам, якщо ви станете нашою важкою артилерією, як то кажуть. Тому голосуйте, тому що давайте створювати цінність разом. Дякую. Дякую, Юля. Це лише Юля сказала про два проекти, які один уже виграв, а інший бере участь в конкурсі. Але ми готуємо і працюємо ще над декількома проектами, які плануємо подавати в різні організації на залучення додаткових ресурсів. Однак, я сподіваюся, що ви всі зрозуміли, що вам треба зробити у понеділок. Зайти на сайт громадського бюджету участі і проголосувати за проєкт 128 «Освітні студії Гретера і Криваника». Дякую. Це було на правах реклами. Друзі, ми, звичайно, можемо поставити собі найамбітніші цілі, намалювати найграндіозніші плани, найточніші графіки вибудувати, але нічого цього не відбудеться, і це залишиться лише красивою картинкою, якщо не буде тих, хто зможе це зробити. Якщо не буде людей, які вміють і знають, які хочуть це робити, які готові постійно навчатися, освоювати нове, втілювати це в життя і брати на себе відповідальність. Саме тому розвиток людського потенціалу є одним із основних завдань в нашій бібліотеці. Тож знайомтеся, ніжна, привітна, завзята, виважена і запальна Оля Зубенко, менеджерка з розвитку персоналу, про те, як ми вчимося бути супербібліотекарями. Вітаю вас. Я почну словами Омара Хайяма. Неможливо побачити нові береги, не відпливши від старих. І дійсно, коли ми відпливаємо від старого берега, ми отримуємо шанс отримати нові можливості. Саме так ми і зробили. Ми обрали шлях. Шлях змін. Це складний шлях, але надзвичайно цікавий. І ми розуміємо, що нас чекають багато викликів, але ми приймаємо їх. Ви вже почули моїх колег. Ви дізналися про ті проєкти, які були створені в бібліотеці, про нові напрями роботи. Але я хочу сказати, що головне – це заслуга конкретних людей, тому що зміни роблять люди. Ви всі знаєте, наскільки зараз швидко все змінюється в світі. І ми повинні бути надзвичайно гнучкими, щоб встигати за ними. Саме тому ми багато вчимося. Нам потрібно отримувати нові знання. І ми розвиваємо собі і навики ефективного лідерства, і навички ведення ефективних переговорів, і критичне мислення, і креативність, і головне – вміння брати на себе відповідальність за те, щоб створювати нові можливості для всіх вас, для наших користувачів, для наших партнерів. І ми навчалися в Києво-Могилянській бізнес-школі, де ми розробляли стратегію і вчилися вести за собою своїх колег
для реалізації її. Ми вчили англійську мову для того, щоб спілкуватися з колегами, щоб дізнаватися про їх досвід, щоб вивчати інновації, які відбуваються в бібліотечно-інформаційній сфері. І ось результат. Наші колеги на конгресі ІФЛА. Це Міжнародна федерація бібліотечних асоціацій та установ. І ще проходили стажування в польських бібліотеках. Участь в наукових конференціях. І вчилися. Вчилися в бібліотеці КПІ, вчилися в Українській бібліотечній асоціації. І ще ми досліджували досвід IT-компаній сучасних, щоб знати, як створювати креативний простір для молоді, де вона може навчатися і розвиватися. І ми вчимося далі. Ми просимо вас надихати нас. Ми просимо вас, ми прислухаємося до всіх вас, до наших колег, до наших партнерів і вчимося і далі. Дякую. Дякую, Олю. Друзі, як ви вже зрозуміли, ми вчимося вчитися, ми дуже багато вчимося, вчимося один в одного, вчимося в вас. І ми готові до нових знань і до втілення цих знань в життя для того, щоб змінювати нашу бібліотеку, змінювати КПІ, змінювати світ на краще. Як ви називаєте тих, з ким ви маєте спільні цілі? З ким об'єднуєте свої зусилля, щоб досягнути цих цілей? Хто підтримує ваші ініціативи і хто розділяє ваші стремління? Правильно, це партнери. В партнерстві ми знаходимо нові сили, нові ідеї, знання і ресурси. Тож зустрічайте Світлана Барабаш, наша вчена секретар, емоційна та оптимістична, серйозна та надихаюча, про ефективне партнерство бібліотеків, КПІ і поза його межами. Доброго дня всім, дякую, Оксана, за таку промоцію. Ми тут готувалися всі, ви всі помітили, що ми реально хвилюємося, бо не без цього, звичайно. Нам дуже хотілося справити хороше враження в цій аудиторії, бо кожен, хто сидить, для нас важливий. І кожен, хто прийшов сьогодні із нами, для нас важливий партнер. В мене взагалі були ті ж питання, що й Оксани, але я думаю, що ви легко на них можете теж відповісти. Наприклад, якщо у вас виникає якась ідея нового проєкту, або виникає якась проблема, може бути дуже проста, в хаті закінчилась сіль, чи хороші книжки, чи закінчився доступ до баз даних, я не знаю, що може статися в хаті. Чи треба позичити гроші? Або гроші вам необхідні. До кого ви звертаєтесь? Ну і таке теж буває. Це свідчить, що бібліотека хороший партнер. Звичайно. Або, звичайно, ми звернемося в цій ситуації до друзів, до сусідів, до людей, яких ми називаємо партнерами. А з ким ми святкуємо свої перемоги, свої успіхи, свою радість, якийсь результат своєї роботи? З ким ми це робимо? А жінки теж можуть бути партнерами, повірте. Так от, щодо партнерства, це дуже статус партнера, це дуже високий, дуже почесний статус. Це те, що
що накладає певну відповідальність. В партнерстві немає конкуренції, але є відповідальність і є певні закони взаємодії. Тому ми вибираємо в партнери людей надійних, звісно, людей, яким теж хочеться підставити своє плече в разі, коли у них виникають якісь проблеми. То щодо партнерства, бібліотеці КПІ, мабуть, дуже пощастило. Я і мої всі колеги, хто виступав, щасливі бачити в цьому залі наших давніх, довгострокових, як кажуть, партнерів, з якими ми співпрацюємо багато років. Я мушу теж вразити вас і сказати таку дуже просту, але очевидну річ. Бібліотеки практично усіх вищих навчальних закладів, або ми домовлялися, Оксана, я буду вживати університети, то бібліотеки усіх університетів України, і не тільки бібліотеки університетів, це той великий партнерський корпус нашої бібліотеки, яким ми пишаємось. Більшість бібліотек є нашими партнерами. Нам дуже приємно, що сьогодні з нами наш такий дійсно багаторічний партнер, Українська бібліотечна асоціація, надзвичайно нам приємно. Наша співпраця має дуже великий строк, більше 20 років. І ми сподіваємося, що вона буде продовжуватись, вона мусить продовжуватися. В цьому залі є люди, на яких ми давно покладаємося. Не можна не сказати про Гьоте-інститут в Україні. Велика організація, наш добрий, хороший друг, з яким у нас багато спільного. Наприклад, я скажу більш пафосно, zum Beispiel, wir haben gesamte Wunsch zu schaffen und zu entwickeln. Я думаю, що... Дякую. Я думаю, хто-хто, а Борис Архипович мене зрозумів. Дякую. Мені дуже приємно, що в цьому залі є представники інформатіоконсорціум. Це наші теж давні хороші друзі, на яких ми дуже часто покладаємось і маємо від них велику підтримку. Мені приємно сказати, що в цьому залі є офіційний представник фірми «Екслібріс» Сергій Доценко, з яким ми пройшли вогонь, воду і мідні труби. І це ті люди, які принесуть... І він випускник КПІ. Так, дякую. Він випускник КПІ. І це люди, які принесуть не тільки сіль, але й морозиво, коли за вікном спека і плюс 35. У нас дуже хороший партнер, є наш сусід і наш такий великий помічник, Українсько-японський центр, який так само теж не тільки сіль може принести, а може, наприклад, принести спікера для бібліофоруму у Львові і навіть ті стільці, на яких ви сидите зараз. Перелік наших партнерів дуже великий, але в мене мало часу. Я не можу не сказати про наших великих помічників. В залі присутні представники топ-видавництв «Ліра К» і «Алерта». Це люди, до яких ми звертаємось досить часто, і люди, які завжди підставлять своє плече, і якщо треба, на завтра навіть надрукують стратегію або бібліографічний показник до ювілею Василя Герасимовича, як це у нас було. Ми йому дуже вдячні. Я не можу перерахувати всіх партнерів, які є, але ви всі знаєте, що наш найближчий партнер і волею судів, це адміністрація університету і фактично усі підрозділи нашого університету – це наші найближчі партнери. В партнерстві завжди є початок, але немає кінця. Нехай наше партнерство продовжується. Для цього нам треба багато працювати. Це той виклик, про який мені треба було сказати в кінці мого спічу. Нам треба багато працювати, і ми знаємо, що
іншого шляху немає. Давайте будемо разом і спільно будемо творити цю цінність, а також бути самими цінністю для нашого університету. Дякую. Дякую, Світлана. Дякуємо всім друзям, однодумцям, партнерам, які сьогодні прийшли до нас. І якщо хтось із вас хоче щось сказати, ми будемо дуже вдячні. Звичайно, прошу, Петро Олексійович. Шановне товариство, дозвольте вас привітати з цим святом. Хочу зазначити, що кожен університет на початку своєї кар'єри організовує бібліотеку. І у 1898 році була організована бібліотека нашого університету. І лише через 20 років була організована у 1918 році бібліотека імені Вернадського. Кожного дня до залів бібліотеки приходять тисячі наших студентів. Кожен студент розпочинає своє життя з пошук знань саме в бібліотеці. І, звичайно, кожен з науковців багато і багато часу проводив в бібліотеці. Наша бібліотека – це не тільки бібліотека, де отримують знання. Це і бібліотека, де люди спілкуються з різних ідей. Тут є і низові ініціативи, і зустрічі з відомими людьми, і вивчення іноземних мов. Шановні колеги, багато було гарних слів сказано, але дозвольте і зробити, якщо директор бібліотеки не буде проти, зауваження. Не буду проти. Ми дуже раді чути завжди зауваження. Це найважливіше. Значить, ваш працівник з пошуку проєктів, з пошуку спонсорів сказав, що якщо жінці необхідно придбати червоне сукню, то вона звертається до чоловіка і не завжди вона отримує від нього позитивну відповідь. Моя дружина може підтвердити, вона тільки що пішла на зустріч і вона попросила певну суму грошей, я їй дав. Тобто ви хочете сказати, треба звертатись до правильних чоловіків? Обов'язково. Ми візьмемо це до уваги. Дуже дякую. Дякую. Ну і ще одне до вас таке прохання. Я знаю, що зараз оголошений конкурс на директора книжкової палати. Тут в залі знаходяться майже всі працівники. До вас таке прохання. Не відпускайте пані Оксану, цю талановиту людину, на таку відповідальну посаду. Бажаю вам успіху і всього якнайкращого. Дякуємо. Дуже дякуємо, Петро Олексійовичу. Колеги, хтось, якщо ще хтось хто хоче сказати, будемо вдячні. Ярослава Сушинська, наші партнери з Української бібліотечної асоціації і викладачка ПІ. Так. Шановне товариство, шановні колеги, дійсно дуже приємно святкувати два таких гарних свята в Україні. Завтра, 30 вересня, Всеукраїнський день бібліотек і 1 жовтня День працівників освіти. У такому гарному товаристві до друзів і однодумців. І безперечно, ми як науковці з вами знаємо такі основні системоутворюючі ознаки нашого часу, як мережування, інтеграція і синергія. І я чітко можу сказати, що саме це присутнє в нашій науково-технічній бібліотеці, бібліотеці нашого університету. Дійсно, бібліотека КПІ – це і інтелектуальне, і духовне, і культурне перехрестя ідей і думок. Ми тут маємо і пам'ять нації, ми тут маємо і культуру, ми тут маємо і дозвілля, ми тут маємо, відповідно, освітні і наукові можливості. Крім того, бібліотека КПІ дуже активно стає центром нашої спільноти. Вона дійсно вже системоутворююча для університету, вона вже об'єднує, вона вже мережує. Вона стає порталом до знань, більш потужним, більш сучасним. Вона
є каталізатором наших якісних змін і в межах університету. І я сподіваюся, що всі ті, хто відвідують бібліотеку, тут працюють і заряджаються цією енергією, вони виносять ці зміни назовні, вони ці зміни екстраполюють на наше наукове і громадянське середовище. Тому я хотіла би сказати, що, як для мене, одна з основних цінностей нашої науково-технічної бібліотеки – це те, що ми знаходимося у просторі ідей і просторі вільних громадян. Дякую. Дякую дуже, Ярослава. Колеги, хтось, друзі, прошу, Наталія Володимирівна. Політехнический музей, конечно же, к дорогим женщинам и дорогим девушкам я не могу прийти без цветов. И это от нас вам в преддверии праздника библиотек и с пожеланиями самого хорошего и доброго на этом пути. Путь вперед и путь новый, сложный всегда. И я, конечно, смотрю с завистью, потому что этому пути предшествовали у вас не революционные, а эволюционные вещи. Это тоже много значит. Я видела, как сложно все, вижу, как это сложно все прорабатывается, и как постепенно, в общем-то, замечательные идеи, которые вперед ведут и нормальным делают жизнь нашу современную, и вот повышают ту важную вещь, которая называется качество жизни в нужном направлении. Все это идет. Поэтому тут можно позавидовать, поучиться, и не стыдно совершенно это признать. Вот. И мы идем, мы на правильном пути. Наш проект тоже прошел вчера оценку КМДА. Голосуйте за второй, 756-й проект. И я думаю, что в нашем проекте будет то, что поможет и вам. Потому что мы будем иметь возможность, если все у нас получится, в онлайн-режиме выходить и заходить в лучшую библиотеку мира. Общаться с любыми писателями и так далее, и так далее. Вот у нас смысл интерактивного проекта, такого места в КПИ, где можно будет, для города, конечно, в котором можно будет мир раскрыть и сделать совершенно доступным. И я думаю, что тут мы давно сотрудничаем, и я думаю, что вот тут, объединившись, у нас может быть очень хороший и интересный результат. Мы, конечно, поддержим ваши проекты, призовем всех своих родных и близких, чтобы они, так сказать, поддержали. Вот. И думаю, что вот это путь, который нормален, который как раз и идет к тому, чтобы мы не были не востребованы вот этих миллениумов, которые сейчас нас уже перегнали во многом, а они отдавали нам должное с уважением, потому что когда студент где-нибудь нападает на тебя в супермаркете и говорит, вы знаете, а мне ваша идея понравилась, это, наверное, самое ценное, что может быть. И я думаю, у нас тут с вами общего очень много. Желаю вам успеха и желаю вам хорошо встретить такой вот день библиотекаря. Дякуємо, пані Наталю. Дуже дякую. Колеги, хтось ще хоче сказати щось? Ми ще не назвали одних наших партнерів, які присутні в залі. Це фундація регіональних ініціатив. Це молодіжна така громадська організація, яка є дуже активна, яка активно працює над змінами українського суспільства. І якщо пару слів скажете, будемо вдячні. В самом деле, меня к такому жизни готовило, и я этой штукой пользоваться тоже не умею. Будем что-нибудь делать. В общем, как вы уже говорили, мы всеукраинская молодежная коммерческая организация, и мы в первую очередь занимаемся неформальным образованием. Мы рассказываем студентам и не только то, что им обычно не преподают в вузах. И я вынужден признать, что, к счастью или к сожалению, библиотека КПИ — наш лучший партнер, наш наиболее надежный партнер и наиболее адекватный партнер. И есть три основных, я не знаю, характеристики библиотеки и ее команды. В первую очередь, это целеустремленность. Вся команда КПИ, библиотеки КПИ, прошу прощения, знает, чего они хотят. И это, согласитесь, случается редко. И когда ты приходишь к партнерам и говоришь им о проектах, они сразу же понимают, что им нужно, и могут вести сразу же сходу конструктивный диалог. Это прекрасно. Помимо всего прочего, команда библиотеки КПИ очень открыта.
Можно прийти там, я не знаю, за час перед закрытием, за полчаса перед закрытием библиотеки и начинать с горящими глазами втирать про вечер поэзии библиотеки КПИ, и тебя будут слушать. И это очень тепло. Мы за это очень вам благодарны, за то, что вы относитесь серьезно к любым, даже самым безумным инициативам. И третье, что бывает очень-очень редко в партнерах, команда библиотеки КПИ очень-очень гибкая. Дело в том, что можно принять решение, вот обычно этот период занимает 2 недели, месяц, но в библиотеке КПИ решения принимаются почти мгновенно. И в первую очередь благодаря команде и Оксане Николаевне. Спасибо вам большое, ви прекрасні. Дуже дякуємо за такі теплі і хороші слова. Наші видавці, може, щось скажуть, партнери. Доброго дня. Я представляю видавництво «Лірака». Ми, мабуть, працюємо з першого дня нашого існування, вже більше 15 років з бібліотекою КПІ. І що хочу сказати? Ну, по-перше, це треба поздравити з завтрашнім професійним святом. Побажати вам щастя, здоров'я, творчого натхнення, ну і здійснення всіх ваших починань, тому що на сьогоднішній день бібліотека КПІ, як раніше, не така. От, ми дуже багато працювали з бібліотекою, і за попередніх 10 років важко згадати щось таке значуще, щось таке надзвичайно активне. Бібліотека працювала в фоновому режимі, все було тихо, як радянські часи, в бібліотеці тихо, тихо і спокійно, мухи не літають. Сьогоднішній день бібліотека стає дуже-дуже цікава. Ми кожен раз сюди приходимо, кожен день тут щось нове. От, наприклад, ваш красивий пейзаж з книг у вестибюлі, мабуть, всім сподобався. Це дуже грандіозна така річ, яка, мабуть, подобається всім. Це незвичайно. У вас студенти тепер приходять в бібліотеку не тільки щось визубрити, вони приходять сюди, мабуть, вчитися спокійно, їм тут приємно. Я бачу, що студенти у вас мають можливість працювати, як вони хочуть. І не тільки в сидячому положенні, є і більш краща можливість. От, у вас бібліотека стає вже більш-менш сучасна. Мабуть, надзвичайно сучасна. Вибачте. От. Бібліотека стає більш відкрита для видавців, тому що на сьогоднішній день в еру цифрових технологій, мабуть, паперова книжка має дуже велику конкуренцію з електронними ресурсами. Важко сказати, чим це закінчиться, але ми видавці, які видають все-таки паперову книжку. Паперова книжка сьогодні має право на життя, вона розвивається. Вона існує, мабуть, вона комусь корисна, її до сих пор читають, і дуже приємно, саме головне, що бібліотека КПІ з видавцями останні роки підтримує більш тісні зв'язки. Тобто нас частіше запрошують сюди, нам дали можливість робити регулярні виставки нових видань власних. Раніше такого не було, тобто видавець не тільки видає книжку, в нього є можливість донести цю книжку і до викладачів, і до читачів. Тобто книжку, новинку ви можете буквально зразу побачити у виставкових залах. Це дуже позитивно для видавця. Ми маємо можливість свою книжку рекламувати великій кількості фахівців, студентів, користувачів. Нам це дуже приємно. Мабуть, бібліотека задоволена, що таке відбувається. От. І тому хочеться дуже подякувати за цю пропозицію, що видавництво може тепер більш активніше пропагувати свою все-таки паперову книжку. Бо на сьогоднішній день нам видавцям важко. Видавцям важко, паперова книжка не завжди доречна, і не всі бібліотеки це підтримують. Дуже добре, що є електронні ресурси, дуже добре, що є електронні бази даних, але кожен день студент приходить на навчання, кожен день студент здає екзамени, кожен день студент навчається чогось нового, і в цьому процесі на сьогоднішній день паперова книжка має дуже велике значення. От, і бібліотека, як би не було, сама її суть, на сьогоднішній день поки що це співпраця з видавцями, співпраця з студентами, з викладачами, все-таки співпраця в галузі паперової книжки. Тому дуже велике дякую всьому колективу бібліотеки, що не забулися видавців, що нам така честь відводиться, що нас запрошують, з нами рахуються і нас згадують. Дуже дякую.
Дякуємо, Віталію. Скажете пару слів там? Прошу. Здравствуйте, видавництво «Алерта». Спасибо вам большое. Виталий все рассказал, что я тоже это планировал. Я одно только хотел бы добавить и сказать, что мы как издатели готовы на сотрудничество. Мне очень понравилось, что молодой коллектив у вас планирует что-то новенькое. Пожалуйста, обращайтесь. Мы всегда готовы, так сказать, напечатать вам в бумажном виде. Пока, может быть, другие материалы не придумали, пластик там, или дерево, или металл, мы с этим не работаем. А бумажный, пожалуйста, я и также я хотел бы, ну, вспоминая прошлое, но я еще хотел бы сказать о будущем. К вам в библиотеку приходят ваши науковцы, да, преподаватели, познакомьте нас с ними. Да, мы готовы, особенно, ну, мы работаем в области юридической литературы, монографии. Пожалуйста, мы открыты, мы готовы подобрать красивый современный дизайн. Я сегодня был на типографии и забирал очень невероятную книгу. Красивую, ну, мне понравилась. Белая, красивая. В общем-то, пожалуйста, обращайтесь. Спасибо вам большое. Дякуємо. Дуже дякуємо. Колеги, хтось ще хоче сказати? Прошу, та. Прошу, пане Борисе. Приємністю надаю вам слово. Дякую щиро, пані Оксано. Шановне панство, ви знаєте, я пригадую один фільм, в якому один герой говорив так: якщо я сюди прийшов, то чому я маю промовчати? Тоді я маю щось сказати. Дозвольте мені використати цей підхід. І, звичайно, дещо старомодно, але я теж хочу почати з того, що вітаю вас щиро з Днем бібліотекарів, з тим, що святкує це свято бібліотека КПІ і разом з бібліотекою, звичайно, весь колектив нашого університету. Це перше. Друга ремарка. Оскільки так склалося, що я весь час довгі роки працюю з іноземцями, то я запрошую вас подумки перекинутись зараз у більше ніж 100 країн світу і пригадати, що ково, наскільки активно і потужно працює бібліотека в сучасних умовах. Це дійсно нові івенти, як кажуть, і ви, як кажете, вже в діяльності бібліотеки, і це надзвичайно важливо в сучасних умовах, дуже гнучких, дуже динамічних, і важливо, що бібліотека йде попереду цих подій дійсно в університеті. Ну і зараз просто виникла думка про те, що оскільки кожного року ми приймаємо нових іноземних громадян на навчання в КПІ, мені видається, що варто зробити таку зустріч «Новий іноземець в бібліотеці КПІ». Тож пропоную зробити таку зустріч. Дякую щиро. Дуже дякуємо. Дякуємо і за теплі слова, і за нові ідеї. Обов'язково спільно їх втілимо в життя. Колеги, я не знаю, чи тут зараз ще залишилися наші найновіші партнери. Таку угоду, меморандум про співпрацю ми підписали сьогодні. Це немає, вже поїхали, та, але це медіа «Еспресо». Вони починали як «Еспресо ТІВІ», зараз це вже більше років медіа. Ми розпочали співпрацювати в якому напрямі? «Еспресо» оголосило книжкову премію. Там дві номінації – дитяча література і доросла література. І де вибір роблять читачі. Не експерти, а читачі. Хоча початково там роблять відбір експерти. І вони нас запросили до партнерства в цьому проєкті, щоб голосування відбувалося і в нашій бібліотеці. Анкети на це голосування будуть і вже є в усіх читальних залах і на довідці. А самими книжками, які в дорослій номінації, це 4 книжки, можна познайомитися в 15-й залі, де в нас художній література. І, власне, всіх просимо долучитися до голосування, сказати свою думку. Що потім буде до кінця жовтня – це голосування, анкети будуть надіслані і результати, ну, будуть оголошені. Тобто це є про найновіших партнерів.
І ще раз дуже дякуємо, що до нас сьогодні завітали. І завершуючи нашу зустріч, хочу іще раз сказати, що у спільному творенні цінності і в тому досвіді, який ми з вами маємо спільний в цьому творенні цінності, і є найбільша цінність. І саме в ньому ми зростаємо. Ще хочу ще раз про це вам сказати, що бібліотека є різноманітна. І саме таким є такий слоган відзначення Всеукраїнського дня бібліотек, який відзначається 30 вересня в нашій бібліотеці. Бібліотека дуже різна. Вона і гнучка, вона і колекціонуюча. І ще хочу сказати, я перепрошую, вибачте. Здравствуйте все. Меня зовут, извините, я так немножечко перебила, мне просто предложили сказать спасибо от компании МакПо. Я представитель компании МакПо, меня зовут Катя Дробот, PR Communications Manager в компании МакПо. И как-то мы так случайно, на самом деле, сюда зашли и увидели. И я всех сидящих хочу поздравить с завтрашним днем, насколько я знаю, завтра непосредственно будет этот день библиотекаря. И основатель компании Александр Косован, он выпускник КПИ, он когда-то учился здесь, сейчас основал компанию, уже компании 9 лет, и мы поддерживаем очень много инициатив, которые происходят в КПИ. И непосредственно я хочу сказать вам спасибо за то, что вы поддерживаете вот очень нестандартные проекты, как для библиотеки, потому что я знаю это место как место, где ребята могут реализовывать свои нестандартные идеи, инновационные. Я знаю, что здесь проходил хакатон Spin-off Hack, который мы поддерживали. Я знаю, что ребята здесь организовали Белку, такое нестандартное space для молодых талантов, которые хотят развиваться. И мы также поддерживаем Белку. Спасибо вам огромное, спасибо всем, кто поддерживает нестандартные идеи, казалось бы, в стандартном месте. Спасибо. Дуже дякуємо за такі слова і запрошуємо теж до партнерства. Бібліотека теж має багато нестандартних ідей, які ви можете підтримати так само. То повертаючись до різноманітності бібліотеки, ще раз хочу сказати, що бібліотека надзвичайно різна. Вона і читаюча, і спортивна, і шахова, і колекціонуюча, бібліотека гнучка, бібліотека жива. І саме головне, бібліотека така, яка потрібна саме вам. І якщо ви читали, я сподіваюся, читали перелік тих заходів, які відбудуться завтра, і ви прийдете на них і приведете своїх друзів, то ви зможете ще раз в цьому переконатися. Тож запрошуємо всіх завтра до нас долучитися до відзначення Всеукраїнського дня бібліотек такими нестандартними способами, починаючи з йоги на даху в 6:45 ранку, зустрінемо сонце разом, і завершуючи рок-концертом молодих гуртів увечері. Тож до зустрічі, чекаємо нових ідей, які ми зможемо реалізувати разом. Всім щиро дякуємо.